Колись заправлялися, як ми заправлялися на 200, на 300 гривень, зараз 450-500. Ми працюємо тільки на одне, на дизпаливо, яким заправляється автобус, на податки, зарплату, а технічний стан ми вже не можемо отримувати автобусів. Ми зараз навіть в ноль не виходимо, ми зараз в збитках вже. Ми зараз в збитках. І зараз з 1 числа буде на 10-15 дизпаливо знову піднімається. І піднімається дизпаливо, і запчастини, кожен день вони піднімаються. Основна проблема, кажуть пікетувальники, аби перевозити пасажирів безпечно і якісно, потрібні гроші на отримання в належному стані і ремонт автобусів. А несправності, зважаючи на стан доріг у місті, виникають доволі часто. Проїхав 3 круга, побив ресору, автобус стає на бік, мушу з'їхати в гараж. З'їхав в гараж, поки привезли запчастини, поки зремонтували, поки то все зробили, я виїхав під вечір. Відповідно, я ні зарплати фактично свої не отримав, відпрацював. Ну, нам так якби за те, що ми ремонтуємо самі автобуси, ну, нам, скажімо так, пообідав, шеф дає пообідати там чисто по-людськи, тому що він так само нічого з цього не заробляє. Ну, нам не вигідно на даний момент. Ми так само в критичному ситуації, тому що я приходжу додому, у мене двоє дітей. Я приходжу додому і так само мушу принести щось. Ми вже розрахунки з червня місяця подали. Пройшли вони, були вже перевірку, наші розрахунки. І 5 грудня було виконкомом відхилене. Ми знову подали розрахунки і зараз хочемо, вимагаємо, щоб вже нам винесли на виконавчий комітет і прийняв нам тариф. Вимога у перевізників – підняти вартість проїзду у маршрутному таксі Тернополя до 2 гривень 50 копійок. Начальник управління транспорту комунікацій та зв'язку міської ради Ігор Мединський повідомив, нині подані перевізниками розрахунки, які мали б доводити вмотивованість підняття вартості проїзду у маршрутках, вивчають у антимонопольному комітеті та тарифній комісії при міській раді. Так як були застереження чи погрози фактично про те, що вони зупиняться, що вони не виїдуть на маршрутну мережу, ви чули, які проблеми вони висловлювали. От, єдине, що мені вдалося їх попросити про те, щоб обходилося без крайнощів, про те, щоб все ж таки вони забезпечували безпечні, якісні громадські пасажирські перевезення, що їхнє питання не відкладено і їм не сказано так чи ні. Ця інформація, яка поступила від вигляді розрахунків, вигляді звернень від перевізників, вона буде опрацьовуватися якомога швидше. Перевізники ж попереджають, якщо тариф на проїзд не піднімуть, вони будуть вимушені зупинитися.